Сьогодні в нашій студії ранній гість, ведучий нового проекту «Без зброї» на телеканалі «Дом» Максим Тарапата. Ой, яка назва? А от про що ця програма? Зараз все розпитаємо. Я зустріну колегу. Доброго ранку. Ласкаво просимо. Дуже вам дякую. Доброго ранку. Будь ласка, сідайте. Дякую. Гарно. Як вдома? Це точно. Непокоїть мене назва, настільки вона мені дарує якусь надію, якісь сподівання, без зброї. Ну, з одного боку, звучить досить таки дивно, тому що без зброї зараз важко уявити наше життя. Тому я просто вимагаю пояснень, чому така назва. Розкажіть, будь ласка, про назву проєкту і взагалі про сам проєкт. Ну, насправді, в якійсь мірі ця назва і провокативна, але дуже влучна. Тому що ця назва – це про всіх нас. Про українців, перш за все, оскільки 24 лютого кожен з нас стояв перед вибором. І наш проект – це про українців, які вирішили для себе не стояти осторонь та допомагати Україні. Насправді, всі українці, я впевнений, у вас також було запитання до самого себе, чим я можу бути корисним країні, що я можу зробити. Наш проект саме про це, що без зброї ти також можеш бути корисним. Без зброї ти також можеш наближати нашу перемогу. І в нашому проєкті ми розказуємо історії просто неймовірних людей, які допомагають сьогодні. Допомагають як хлопцям на фронті, як просто українцям. І це надзвичайно. Якщо чесно, мене це дуже надихає. Це зрозуміло, є певна інтрига. Ага. Скажіть, будь ласка, який буде формат програми? В рамках проєкту ми детально розбираємося, чим наш герой допомагає країні. Від самого початку намагаємося зрозуміти, що його спонукало допомагати країні. Я думаю, що це питання, чому ти допомагаєш країні, воно стосується всіх нас. І це мій особистий виклик, насправді, тому що це питання я і собі задаю дуже часто. Чому я так роблю? І в цілому, я думаю, що в Україні відбулася дуже серйозна переоцінка цінностей. Перш за все, це про відповідальність. Тому що, я думаю, що в кожному суспільстві є певна інфантильність, що хтось має робити за нас щось. І ці зміни відбулися. І коли я спілкуюся з цими людьми, бачу, що кожного дня вони роблять певні дії, вони вірять в те, що вони роблять. Дивуюся тому, як змінилося їх життя, це неймовірно. І тому з кожним героєм ми проводимо дуже щиру розмову насправді. Але що найважливіше, ми не просто розмовляємо, ми і допомагаємо Україні. І показуємо усім своїм прикладом, що кожен з нас може робити свій вклад. Тобто кожна програма, вона присвячена одному герою, про його історію, про його судьбу, про те, як він допомагає, як він це робить, це все показується та розказується. Саме так. Ми з одним героєм повністю проживаємо цей день разом, і разом з ним. З його діяльністю. Саме так. Чи є, можливо, якась така мотиваційна відповідь одного з героїв, чи когось, хто дійсно вас вразив? От що, от думаєш, Боже мій, дійсно, оце, от мені хочеться встати і повторити це, і робити, і жити за таким принципом. Я вам чесно скажу, що за ці місяці я вже дуже багато чого бачив, оскільки і волонтерством займаюся з перших днів. Але кожен герой мене дивує по-своєму. Є історії, коли життя людей змінилося настільки, що це важко навіть уявити. Насправді, багато речей ми вже сприймаємо як норму. Але уявіть собі, що в нас зараз люди відкривають виробництво кожного дня. Сотні, тисячі виробництв просто з'явилися, тому що це вимагають часи. І є герої, які ще вчора працювали і на телебаченні, або просто в офісі, а сьогодні вони вже виробляють пічки для ЗСУ. Це ж технологічний процес, це дуже така складна, це дуже такий складний технологічний процес, але вони наважилися на це і роблять. Є люди, які просто, розуміючи, що в Харкові, наприклад, немає ні світла, ні їжі, кожного дня збираю кошти,
придумують креатив, щоб звернути на себе увагу, і таким чином допомагають країні. І це не може мене залишати. Знаєте, я коли бачу якісь нові колекції від харківських брендів, якісь нові там дійсно започатковують якісь справи, якісь процеси технологічні, і це роблять люди, які живуть в дуже близько до зон обстрілів, то мене це просто вражає, мотивує настільки, це ти правда. Думаєш, ти хочеш це бути правда. Іще кориснішим тут, де ти можеш це робити. Взагалі, на якого глядача розрахована програма і кому вона може бути цікавою? Я думаю, що вона буде цікава абсолютно всім українцям. Чому? Оскільки є така проблема, що з часом все перетворюється просто в статистику. І навіть допомога. І що мене особисто вражало, коли, наприклад, в нас в одному епізоді з ним героєм, які виробляють наразі енергетичні батончики для ЗСУ, нібито дрібничка. Взагалі, як могла прийти ідея виробляти батончики, наприклад? Але коли я чую історію, що саме цей батончик допоміг снайперу на передовій, який був в окопі, і він не міг нікуди йти, і в нього були саме ці батончики, можливо, саме вони врятували йому життя. І коли ти бачиш, що це не просто статистика, це реальне життя реальних людей, ти думаєш, господи, ну це щось неймовірне. І це дуже надихає. І ти розумієш, що не може бути маленьких справ. Вони всі важливі. Кожен на своєму рівні може робити свій вклад. І це розуміння, воно насправді дуже глибинне. Для мене особисто це відкриття. Дякую, супер. Дякую за анонс. Я впевнена, що люди будуть дивитися, тому що це дійсно дуже важлива справа говорити про добре серце наших рідних, наших українців. Насправді, от ви кажете, що не хочеться перетворюватися на статистику, але так важливо. От я дивлюся, знову ж таки, за статистикою, людина починає свій ранок як? Купує каву і донатить на добрі справи, на ЗСУ. До речі, молодець, Костя. Це справді, це спосіб життя, і це вражає, це захоплює. Тому що наші українці дійсно незламні. Дякуємо вам за вашу добру справу, за ваше серце. Видно по очах, що вам відгукується в серці те, чим ви займаєтеся. Я впевнена, що відгукнеться і нашим глядачам. Свій ранок починав разом із нами ведучий проєкту «Без зброї» Максим Тарапата. Дякуємо. Дуже вам дякую і до зустрічі.